Є складність підвезення кілець до вигрібної ями. Чи можна викласти з цеглини або іншого матеріалу? Погано, що є складності. Дивіться. Якби ми з вами жили в часи царської цегли, я би вам сказав так, це можна зробити. Але вважаючи, що сучасна цеглина – це херня повна. Не витримує ніякої критики, порушується технологія виготовлення, а рекомендувати вам купляти цеглину клінкерну, тобто у котрій волога, насиченість менше ніж 5% згідно ДБН, ось то вона буде дуже дорого вам коштувати. Але якщо ви з клінкерної цеглини це будете класти, то так, можна. Низьке вологонасичення, висока морозостійкість, дійсно можна. Золотий будуть ваші вигрібні ями. Далі. Кільця зазвичай не мають армування, тому вони навіть коли стоять в воді, там нічого не ржавіє, і вони дуже довго можуть працювати. В такому випадку, коли ви не можете підвести оці кільця, ну, тоді розглядайте можливість забетонувати ці кільця. Так, це буде дуже трудоємко, але виходить так, що коли ви не можете застосовувати механізацію вашої праці, то так це б'є по бюджету зразу. Кошторис. Зрозуміло? Тому шукайте бушну цеглу повнотілу з низьким вологопоглинанням. Якщо знайдете, з неї так можна викласти. Але чомусь мені так здається, що навряд чи ви це зараз знайдете, тому що цю цеглу розкуповують зразу. Її дуже полюбляють дизайнери для інтер'єру. Ось і є деякі замовники, котрі цю цеглу купляють, щоб обліцовувати свої будинки, тому що дуже ефектно вона дивиться. Потім. Ну, будинок дуже цікаво виглядає. Але монолітний я б розглядав. Просто коли у вас кільце, то вам не обов'язково армування, розумієте? Тобто коли у вас кільце, воно стискається з усіх боків, і стінки працюють нажаті в кожній точці, тобто нажаті, і тому там армування не потребує. А якщо ви будете робити квадрат або прямокутник, то виходить так, що ці стінки під вашим навантаженням, вони будуть вигибатися от сюди. І тому тут вже потрібно вставляти арматуру, робити армування, і арматура, вона не корозістійка. Якщо ви будете робити ось тут гідроізоляцію, то виходить так, що в вигрібної ямі там настільки така середа, котра не витримує гідроізоляції, вони розрушаються. Тобто раніше робили там, от я в себе кільце там жидким склом так промазав, щоб зменшити вологонакопичення і щоб довше прослугували ці кільця. Ось є сучасні гідроізоляції на основі цементу, є всякі пропітки там і так далі, тому є боксідні гідроізоляції навіть для септиків тих же. Але все ж таки, враховуючи, що там постійно є волога, і при тому волога не тільки звідси, але з іншого боку, з ґрунту, то ці гідроізоляції все ж таки довго не служать. Тому краще було б застосувати кільця. Це найдешевший, найбистріший варіант зробити. Але ви можете з дошки зробити опалубку і бетонувати. Наприклад, є така технологія, коли ви бетонуєте, наприклад, кільце, да, потім опалубку переставляєте вище, далі знову бетонуєте кільце, ось, і поступово підкопуєте, і воно сідає, тобто потім ґрунт буде вище. Ось, і ви продовжуєте бетонувати кільце на кільце, підкопувати, і воно сідає. Тобто зробити оцю опалубку так, щоб було зручно, там висотою 40, наприклад, 50 сантиметрів, ось, щоб її можна було декілька разів використовувати, і таким чином бетонувати і спускати. Тоді можна зробити чисто з бетонної суміші, і на цьому все.